Найбільше уваги привертає, звісно, Сонобот, тому що в нього вигляд футуристичний. І вже ми розказуємо, що це він і як він нам допомагає. Люди цікавляться, бачать велику техніку, задають питання, що це таке, звідки воно приїхало. В нас вони постійно використовуються на практиці. Ми навіть вон царапки стараємось витерти з них, щоб вам показати гарні експонати. Ми, якщо чесно, щиро здивовані, що настільки в Україні ця галузь розвинута, і що є така кількість різноманітних дронів. Люди ходили і знали, що їх захищають. Це обов'язково, я вважаю.